Приватизація Суми Хімпрому заблокована судами. Так відкоментував реалізацію проєкту «Велика приватизація», до якої потрапило сумське підприємство, заступник голови Фонду держмайна України Костянтин Кошеленко. За його словами, ситуація на виробництві важка. Підприємством з 2010 року керує Лазакович Ігор Васильович. До якої фінансово-олігархічної групи він наближений, я думаю, що ви знаєте краще за мене, або можете там погуглити і знайти. Так от, ця людина насправді не тільки керувала підприємством в той період, коли була сформована заборгованість, більше мільярда гривень сформована, представляєте? То вона зараз ще і є керуючою санацією, тобто підприємство вже перебуває в банкрутстві, а керує той самий керівник, який, по суті, і керував до. І це насправді складна ситуація, утримуються за посади там люди рішенням судів. Наразі фонд та Мін'юст вживають заходи для того, щоб поновити контроль держави над підприємством, припинити процедуру банкротства, і тільки після цього можна говорити про наступні кроки оздоровлення цього підприємства. Наразі Служба безпеки України розслідує кримінальне провадження, яке стосується санації заводу. За інформацією СБУ, справа стосується розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. За версією слідства, замість фінансового оздоровлення, процедура санації Суми Хімпрому призвела до накопичення підприємством 2 мільярдів гривень додаткових боргів. Наприкінці червня цього року на підприємстві відбулися обшуки у ймовірних фігурантів, майно Суми Хімпрому арештували. На прохання Суспільного пояснити свою позицію речник підприємства Олег Тетьоркін сьогодні ще раз сказав, що це не коментує. Додам, що в судових реєстрах ми відшукали інформацію, за якою судовий спір між підприємством та урядом, де третю особу виступає Фонд держмайна, про включення Суми Хімпрому до переліку об'єктів великої приватизації має слухати Господарський суд Києва. Перше засідання призначене на 28 липня.